А зараз ми розпочинаємо брифінг представників депутатської групи «Довіри» Сергія Шахова, Сергія Вельможного, Олександра Лукашова та Олександра Сухова. Прошу. Сергій Шахов, Луганщина, депутатська група «Довіра». Шановні українці, в парламенті відбувається навіщо не знаю що. Влада сьогодні ховається повністю за щитом війни, за трагічними подіями з літаком. Ховається будь-яке за чим завгодно, але не вирішує багатьох проблем, які є на порядку денному. Вчора ми зустрічалися з прем'єр-міністром України Гончаруком, зустрічалися з профільними міністрами по дорогам, по школах, по дитячих садочках, по вирішенню проблем з інфраструктурою. Поки що ми не бачимо, що вирішується питання. Практично минув рік після обрання влади, нічого в країні не змінилося. Величезні проблеми зараз не тільки в Луганській області, і в Закарпатті, і в Одесі, і в Черкащині. Сьогодні проблеми з нарахуванням на газ коефіцієнтів. В Європі ціна на газ падає, в всьому світі ціна на газ падає, в Україні чомусь вона зростає. Хто наживається сьогодні на тарифах? Хто сьогодні наживається на електроенергії? Хто сьогодні наживається на теплі? Чому сьогодні страждають не тільки пенсіонери, які отримують 1500 гривень, а люди, на які навіть і зарплату отримують на підприємствах, а нагодувати сім'ю свою не можуть. Проблема шаленими темпами зростає сьогодні все ж таки з тарифами. 60 мільярдів гривень діра в міністерстві ЖКГ. Хотіли би заслухати в п'ятницю міністра ЖКГ Бабак і голову НКРЕКП, чому сьогодні не вирішується це питання, коли ж все ж таки закінчиться ця вакханалія, коли все ж таки буде реструктуризація боргів ЖКГ з тарифами, коли все ж таки міністри звернуть увагу на депресивну зону Луганської, Донецької областей, чому сьогодні місто Лисичанськ відключають від електроенергії і всі мовчать. Один олігарх стоїть за енергетичним об'єднанням луганським, і ніхто не може на це вплинути. Борги зростають шаленими темпами. Також ніхто не звертає уваги на звернення. 79 кримінальних проваджень порушено сьогодні поліцією. Знову таки все приховується під ковдрою силових структур. Наша команда звертається і до профільних міністрів силових структур, щоб негайно звернули увагу і розслідували всі проблемні питання, які були порушені нашою командою. Також ми звертаємося до прем'єр-міністра Гончарука негайно звернути увагу на шахтарські зарплати. Якщо хтось думає, що шахтар – це просто крот, який заліз в шахту після виліз і не хоче їсти, це велика помилка. Шахтарі нам сьогодні дають електроенергію, шахтарі сьогодні обігрівають школи, дитячі садочки, Верховну Раду, який сидимо сьогодні ми, і в теплих кабінетах. Тому негайно зверніть увагу виплатити заробітну плату в розмірі 1 200 000 000 гривень. Ви тільки послухайте. Люди не отримали свою зарплату на День шахтаря, не отримали свою зарплату на Новий рік, не отримали свою зарплату на всі різдвяні свята. Люди, що їсти не хочуть. З девальвацією гривні в 500 практично відсотків, з тим, що влітку могли купити картоплю по 5 гривень, сьогодні картопля коштує 20 гривень, борщові набори виросли практично 100 разів. Як шахтар може сплатити сьогодні за комунальні послуги? Як шахтар може забезпечити свою сім'ю? Жінки з дітьми йдуть до магазинів, в амбарну книгу записуються. Уявіть тільки собі, голодна жінка з дітьми йде і записує в амбарну книгу борги. Тому негайно наша команда вимагає рішучих дій від влади, не ховатися за щитом війни, не приховувати за трагедіями проблемні питання в державі і негайно звернути всю увагу на простого пересічного громадянина, який наповнює цей бюджет врешті-решт. Звернути увагу на те, що говорили з влади, що 1 000 000 робочих місць дадуть в цьому році. Де ці 1 000 000 робочих місць? 175 тисяч людей виїхало з держави. Це 5 потягів, наповнені людьми. Сьогодні ми голосуємо, в парламенті виставляють законопроекти про закупівлю ліків за кордоном.
Ліки за кордону заходять, а ціна на них впали, не впали в 20%. Долар падає з 28 до 23, а ліки в ціні на 20% не впали. Мільярди гривень – це повні вагони грошей будуть їхати за кордон за ліками, щоб нам допомогла заграниця. Скажіть, будь ласка, в які ці ворота вписуються? Не в які. Тому наша команда наполягає негайного звернення до парламенту, до Кабінету міністрів України, також до президента, звернути увагу на простого пересічного громадянина. І величезна проблема знову-таки в Луганській області з містом Сєвєродонецьком, в якому всього-навсього 25 колаборантів, депутатів захопили місто, грабують 700 мільйонів гривень, ніхто не звертає увагу. Це я звертаюся практично зі зверненням відкритого в телебаченні негайно і до міністра МВС, до генерального прокурора, щоб звернули увагу на обласне місто в депресивній зоні АТО в Луганській області, розслідували всі сьогодні ці справи, і особисто 7 звільнень мера, тільки мера суд поновлює, і отут же звільнює депутатська рада. Для чого? Щоб повністю пограбувати бюджет. Люди не можуть достукатися до депутата, який обирався від Сєвєродонецька, від «Слуги народу». Тому сьогодні команда Шахова вирішує це питання. Будь ласка, схомініться і нормально працюйте для людей. Дякую. Сергій Вельможний, Луганщина, 112 виборчий округ, група «Довіра». Я хочу вкотре звернути увагу всіх українців, президента, прем'єр-міністра, профільних міністрів до промислових об'єктів Луганщини. Надто довго ми лише спостерігаємо за тим, як руйнується надбання багатьох поколінь. Настав час, коли вже не залишилось підприємств, які в минулому були успішні та перспективні. А зараз вони руйнуються, грабуються, але або використовуються приватними особами, але на зараз готуються до приватної приватизації. І що може бути гіршим за це? А може бути гіршим те, що дане підприємство зараз використовується в лапках окремими господарниками як власний продукт. За копійки взяте в оренду обладнання, а так майно даних підприємств. Я можу зараз сказати ці підприємства, які знаходяться в місті Сєвєродонецьку. Це Сєвєродонецький Азот. У Лисичанську це механічне стекло, Лісода, РТІ, Лінас, хлібзавод, м'ясокомбінат. У місті Рубіжному казенний хімзавод «Заря», Рубіжанський картонно-тарний комбінат, Рубіжанський хімкомбінат, завод будівельних матеріалів, панчішна фабрика, трубний завод, завод залізобетонних конструкцій, завод металевих виробів, АТП. На багатьох цих підприємствах проводився аудит, є висновки цього аудиту. Але ми неодноразово зверталися з народним депутатом Суховим до правоохоронних органів, щоб вирішили питання щодо притягнення до відповідальності тих осіб, які зруйнували ці підприємства. А по деяких підприємствах зовсім не проводився аудит. Тому ми наполягаємо, команда Шахова, Вельможний, Сухов, Лукашов, ми наполягаємо на тому, щоб провести аудит промислових підприємств Луганщини та притягнути винних до відповідальності. Дякую. Сергій Вельможний. Дуже коротко, будь ласка, 30 секунд. Шановні колеги, Лукашов Олександр, 113 округ, Луганщина. Сьогодні Верховна Рада у другому читанні прийняла закон про повну загальну середню освіту. Безумовно, це значний крок вперед, і це стало результатом такої титанічної роботи з підготовки цього закону. Але я б хотів би зазначити наступне, що всі ті ідеї, всі механізми, які запроваджені в законі і спрямовані на підвищення ефективності освітнього процесу, все це потребує належного фінансування. Без фінансування в межах обсягу, встановленого законом про освіту, не будуть зреалізовані ті ідеї, які містяться в законі. Оскільки я хотів би підкреслити, що постанова Кабміну номер 822 зупинена на рік. І тому відтерміновано проголошено підвищення заробітної плати для освітян.
сільські вчителі не отримують 4 тисячі доларів, як це було обіцяно. Вчителі не мають взагалі змоги прогодувати себе. Про який рівень, про яку якість освіти в сільських школах може йти мова, коли вчитель голодний? Чому він навчить дітей? І ще 80 кілометрів в день діти, першокласники долають для того, щоб добратись до школи. Це дорога до школи. А дороги на Луганщині, ви знаєте, як говорить Шахов, ями як могили. Шкільний автобус не витримує, ламається постійно. Необхідно шкільні гелікоптери купувати, придбавати гідро і квадроцикли. І про це необхідно говорити, друзі. А пани Смілянські, Коболєви отримують по 1 мільйон гривень за добу. Що це за працівники? Та необхідно дослухатися, почути людей. І ми ще до цього намагаємось проштовхнути ідею, точніше не ми, а інші політичні сили, продати землю, щоб були зруйновані, знищені громади, щоб взагалі не було жодної школи сільської в районі. Вже сьогодні в Білокуракінському районі є загроза того, що старшої профільної школи не буде взагалі. І питання не в тому, якою буде модель цієї школи, а в тому, що немає дітей. Хто це чує? А ми щось сперечаємось навколо якихось ідей і взагалі і інших питань, які є другорядними. І яка має бути заробітна плата топ-менеджерів? Ви знаєте, я за те, щоб топ-менеджери отримали належну зарплату, як і судді Верховного суду і інших судів. Але мені ближче шахтарі Рубіжного та Лисичанська. Бо я виріс в шахтарській сім'ї, і я кожен день чую, як ці люди голодують і записуються в амбарні книги. А борги там такі на сьогодні, що не можна вже за рік їх подолати. Ось реальна ситуація на Луганщині. Олександр Лукашов, 113 округ, Луганщина. Дякую. Брифінг завершено.